В чем сила? Разве в деньгах? Можна мати багато ресурсів і грошей. Можна побудувати багато військової техніки. Використовуючи потужну машину пропаганди, можна спробувати обдурити весь світ. Можна здійснювати вторгнення до сусідніх держав, мотивуючи ці напади захистом своїх інтересів. Можна усе. Можна скерувати армію до України. Можна зустріти жорстокий опір і поховати цю армію в українських лісах і полях. Бо вбиває не зброя, вбивають люди. Люди керують танками і літаками. Живі люди обороняють свої домівки і міста. Люди – це найважливіший ресурс. Україну захищають найкращі в світі. Ми тут на місці робимо смерть ворогам.